8 вечора в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Вітаю. Сьогодні у випуску. Парад порушень. Чому на Львівщині виборці не можуть перевірити, чи є вони у списках? І чим лякають призовників? Пішли на принцип. Харківська влада відстоює у суді подорожчання проїзду. Якою буде відповідь активістів? Орбан проти всіх. Угорський прем'єр знову пішов в атаку на керівництво Євросоюзу. Чим це йому загрожує? Чари проти розлучення. Британський ілюзіоніст збирається зупинити Брекзит за допомогою магії. Що саме робитиме? 150 мільярдів доларів та 10% внутрішнього валового продукту. Таку ціну вже заплатила Росія за анексію Криму. Стримувати агресію допомагають не лише українські воїни, а й санкції, запроваджені через окупацію півострова. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час візиту у Тернопіль. І підкреслив, політика санкцій спрямована не лише на покарання Росії, а ще й мотивує її сісти за стіл переговорів. Це абсолютно чіткий план. Хто, що і коли має робити? Для того, щоб був мир. Це є робота по блакитним шоломам на базі рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, про яке в 14-му, 15-му, 16-му роках ніхто навіть говорити не хотів. А сьогодні весь світ з нами проти Росії. Це виведення російських військ, це роззброєння незаконних збройних формувань, це виведення важкої техніки і артилерії, це створення безпекових компонентів Мінських угод і лише після цього повернення українського суверенітету, українських політичних сил, українського контролю над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону і місцеві вибори для того, щоб створити демократичні механізми повернення. Пілотний проєкт швидкої цього року запустять у 5 областях України. Це відбудеться в рамках реформи екстреної медицини, заявив прем'єр Володимир Гройсман під час засідання стратегічного комітету уряду. Після пілотного проєкту новації планують застосувати по всій країні. Зміни, зокрема, передбачають, що швидка допомога співпрацюватиме з аеромобільними службами МВС, які можна буде залучати в екстрених випадках. Ми з вами ухвалили рішення про те, що в 2019 році ми будемо пілотувати 5 областей і місто Київ з тим, щоб дати нову матеріально-технічну базу в екстреній медицині, нові знання працівникам швидкої медичної допомоги, покращимо систему диспетчеризації, і це буде прототипом розгалуженої системи, яка буде покрита на всю країну, і в 2020 році це має бути наш пріоритет. Зміни у передвиборній соціології. За даними опитувань, в останній тиждень перед волевиявленням ситуація суттєво змінилася. Кандидати помінялися місцями. У кого сьогодні більше шансів очолити країну? Дивіться далі. За даними громадської спілки «Фонд інноваційних проєктів», у першому турі 26% з тих, хто має намір піти на вибори та вже визначився, готові віддати свій голос Володимиру Зеленському. На другому місці – Юрій Бойко. Його на посаді президента хочуть бачити майже 16% українців. Далі йде Юлія Тимошенко, у неї 15%. На четвертому місці – чинний президент Петро Порошенко. Його підтримують більш ніж 13%. Замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко. Його готові підтримати 9,5% з тих, хто вже визначився. В Україні газ для споживачів може коштувати 3800 гривень за 1000 кубів. Про це заявив народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За умови, якщо закуповувати блакитне паливо напряму, а не через посередників. Це вплине на тарифи, вартість продукції, зокрема і харчових продуктів. На думку нардепа, знизити вартість газу можна лише шляхом домовленості із постачальником. Домовленості про значне зниження ціни на газ і стали одним із пунктів переговорів у Москві між українськими опозиціонерами та представниками Росії. Ми готові пропонувати розглянути різні варіанти взаємовигідне відновлення контракту по транзиту після завершення діючого контракту в кінці цього року. І найголовніший питання, пожалуй, це прямий контракт по газу, по поставкам газу в країну. Потому что сегодня сложилась ситуация абсолютно ненормальная, когда тот же российский газ поставляется в страну из Европы без прямого контракта, через каких-то непонятных посредников, через какие-то схемы, которая в конечном счете приводит к тому, что он становится на почти на 100 долларов дороже. Експерти вважають, це ще один доказ того, що Бойко здатен виконувати пункти своєї передвиборчої програми.
Те, що Бойко поїхав до Москви і показав, що у нього є можливість прямих переговорів з Москвою, це сильно підсилює його шанси вийти у другий тур. Чому? Тому що електорат, який бачить, якому він говорив до цього, там передвиборча обіцянка була, що нам потрібні прямі переговори з Москвою щодо миру на Донбасі, щодо ціни на газ, він де-факто перед виборами це продемонстрував. В даному випадку він показав, що є у нього контакти в Москві для того, щоб виконувати свою передвиборчу програму і передвиборчі обіцянки, які будуть реалізовуватись, в тому числі його передвиборчі кампанії, тому передвиборчі програми, точніше. Тому в даному випадку нічого дивного немає. Він пообіцяв, він це зробив. То чому ж ці перемовини зустріли шквал критики, експерти відповідають коротко. Для когось патріотизм – це гучні гасла про самостійність, а для інших – реальна робота для добробуту українців. Це так званий патріотизм. Так? Тому на терезах, так, на шальках патріотизм чи ціна на газ, вони обирають патріотизм, навіть якщо це дорожче. Хоча для багатьох людей патріотизм полягає не в тому, щоб не купувати газ України-агресора, а в тому, щоб все ж таки українці і Україна процвітали, і українці не мали дуже великих проблем з комунальними платіжками, з опаленням, з комунальними високими комунальними тарифами і безгрошив'ям. Тобто для когось патріотизм – це так званий соціальний патріотизм, так? Це не допускати безгрошив'я простої людини. А для когось патріотизм – це, ну, і далі робити все, щоб, ну, купувати газ дорожче, але не у росіян, але купувати російський газ у європейців. Зустріч у Москві, на думку політолога Володимира Фесенка, може значно додати Бойку голосів і вивести його у другий тур. З точки зрення логіки збирательної кампанії Юрія Бойка, це дуже виграшний ход. Я думаю, що він отримав для себе дуже хороший аргумент в боротьбі за голоса избирателей. У нас є немало неопределившихся избирателей. Вот по данным последних опросов их около четверти. Есть также избиратели, которые вроде бы говорят, что будут за кандидата голосовать, но тем не менее колеблются. И вот как раз за голоса колеблющихся избирателей, те, кто поддерживает примирение с Россией, восстановление экономических связей с Россией, здесь Бойко получил, конечно, железный аргумент. Москва показала, с кем она готова иметь дело, з ким готова договарюватися. Та окрім електоральної підтримки, це ще одна демонстрація довіри до Бойка, адже жоден з інших представників опозиції не наважився розпочати прямі перемовини, та й змоги для цього не мають. Той же Олександр Вілкул, який теж вважає себе представником опозиції у санкційному списку РФ. Та й шансів на вихід хоча б у п'ятірку лідерів немає, тож Росія не бачить сенсу вести з ним переговори. Ну, дивіться, інших опозиційних політиків ми не бачимо там, не бачимо Москви. Це означає одне просту річ, тому що Москва готова розмовляти з тим, з ким вона визначилась. Так? Тому, звичайно, що іншим кандидатам опозиційним в теорії, можливо, це теж налагодження зв'язків з Росією, але ми повинні розуміти, що Москва теж реальні люди, вони бачать рейтинги і бачать, що, скоріш за все, голоси, які є зараз за Вілкула і Мураєва, які до нього знявся на його користь, скоріш за все, вони будуть коливатися у бік Бойка, тому що вони бачать великого кандидата, який має можливість вигравати, набирати більшу кількість голосів. Все інші кандидати, ну, можливо, вони спробують це зробити, але ж тут питання в тому, чи у всіх є бажання, питання, наскільки це адекватно будуть оцінювати в Москві. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Ключ до миру, зниження тарифів і економічної стабільності в країні. Так назвав поїздку Юрія Бойка до Москви голова партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Він вважає, керівництво політсили цим візитом довело, що шляхом переговорів можна домогтися реальних позитивних змін. Я, во-первых, хочу поблагодарити і Бойка, і Медведчука за те, що вони зробили. Вони, во-первых, виконали розпорядження нашей партии, которая была принята решение об этом визите. А во-вторых, я думаю, что всем украинцам стало понятно самое главное. Где именно находятся ключи от мира и от экономики? Где находятся реальные ключи от снижения тарифов? Вот все это мы увидели. Так вот еще раз хочу сказать. Сегодня не время делиться на правых и левых. Ласковых и добрых. Симпатичных и не очень.
Сегодня время поделить страну на две части. У кого есть возможность остановить мир, а у кого ее нет. У кого есть возможность остановить тарифный геноцид, а у кого его нет. Я призываю сегодня в самый ответственный момент для нашей страны всем все-таки отбросить всякие, так сказать, личные какие-то. Берите пример с меня. Знаете, раньше говорили, вот делай, как я, командир. Говорил, я сделал так. Я имел президентский рейтинг и, тем не менее, снялся с выборов, чтобы победить эту власть. И я всем обращаюсь. Помогите убрать эту власть. А потом разберемся, кто там старше, кто младше. Передвиборні фейки на Львівщині. В області масово поширюють оголошення, що в день голосування на дільницях нібито перевірятимуть списки призовників. Що про це кажуть у військоматах та які ще порушення фіксують, розповість Христина Гашенко. У гуртожитку університету фізичної культури за документами ЦВК має бути одна з виборчих дільниць Львова, але нікого з працівників тут не бачили. Ні в суботу не було, ні в неділю не було. Сьогодні теж приїжджали з комісією наглядачі з Канади, чи звідки вони були, то їх ще не було. Люди постійно йдуть сюди, аби перевірити себе в списках, змінити місце голосування, але бачать зачинені двері. Багато людей стареньких, ну, обурювалися, чому нема списків фактично. Сьогодні після 10-ї ранку члени комісії нарешті з'явились. Кажуть, з 16 членів комісії є лише 8, тому роботи багато і все підготувати не встигають. Люди були записані в списки, але повідмовлялися. І тому була дуже маленька кількість людей. Ми всі папери носимо з собою, розумієте, печатку все з собою, тому що немає сейфу. Те, що виборці не могли вчасно перевірити, чи є їх прізвища у списках – порушення закону, каже голова Львівської обласної комісії. Але через низьку оплату ніхто працювати на дільницях не хоче. Від держави за роботу у день виборів член комісії отримає лише 250 гривень. А чи буде заохочення від штабів – невідомо. Завжди традиційно члени комісії розраховували, хоча мало про це хто говорив, але всі про це знали, на додаткову оплату від неофіційно, від штабів кандидатів. Цього року не зрозуміло до кінця, як воно буде відбуватися, бо штаби, я так розумію, десь бояться озвучувати якісь цифри. Порушенням закону є і ось такі оголошення. У селі Суходоля вони чи не на кожному стовпі. На аркушах написано «31 березня на дільницях перевірятимуть, чи є громадяни у списках тих, хто ухиляється від призову». Так, щоб люди не на вибори не йшли, мабуть. Можливо, комусь то і, як кажуть, вигідно. Подібні оголошення були розклеєні і в Бродах. В обласному комісаріаті кажуть, ніякого стосунку до них не мають, хоча у повідомленнях і вказаний їх телефонний номер. Всі заходи, які проводитимуться з приводу строкового набору на строкову службу, будуть відбуватися з 1 квітня, тобто коли розпочинається офіційна кампанія. Експерти певні, це спроба залякати молодих людей. Для того, щоб знизити явку серед певного покоління виборців і серед чоловічого, відповідно, статі чоловічої. Розрахунок дуже простий. Якась частка населення на вибори не з'явиться. Відповідно, таким чином ви можете збалансувати кількість або прихильників, або опонентів до свого кандидата. Цими оголошеннями зацікавилися в поліції і наразі здійснюють перевірку. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Мінімальна пенсія не може бути нижчою за 4 тисячі гривень. Так вважає нардеп Наталія Королевська. Про це вона заявила під час екстреного засідання Соціальної ради в Одесі. Королевська зустрілася з пенсіонерами, чорнобильцями та багатодітними матерями і презентувала їм дорожню карту для подолання соціальної кризи. На її думку, зниження тарифів, підвищення прожиткового мінімуму і справедлива індексація пенсій можуть врятувати Україну від тотальної бідності. Сьогодні катастрофическая ситуация в социальной сфере страны. И общаясь с гражданами, с жителями города Одессы, с ветеранами Одессы, мы прекрасно понимаем, что такая государственная политика в социальной сфере выстроена, чтобы человека сделать нищим и бесправным. Людей лишают сегодня субсидий. То, что проходит монетизация, большинство людей, во-первых, до конца не понимают. Управление соцзащиты, Ощадбанк, огромные очереди, потому что люди идут выяснить, как вообще теперь платить. Вітчизняне суднобудування може стати локомотивом економіки країни. У цьому впевнені працівники галузі. Однак їм потрібна підтримка держави. Які ще проблеми є у суднобудівників? Про це далі.
Іллічівський судноремонтний завод біля Чорноморська. У доках кипить робота, проте співробітники скаржаться, підприємство недостатньо завантажене замовленнями і наголошують, без підтримки держави не вижити. Щоб мені самі іскали собі пароходи і суда, а щоб вони теж допомагали. Ну а найголовніше, щоб був мир в Україні. Вот тогда, я думаю, и экономика будет подниматься, и рабочие места будут, и достойная заработная плата. Сьогодні з заводчанами зустрівся Юрій Бойко. Суднобудування, за його словами, є локомотивом розвитку економіки всієї країни. Опозиціонери навіть розробили окрему програму підтримки цієї галузі. Вона передбачає пільгове оподаткування для корабелів і судноремонтників, а також залучення інвесторів. Після зміни влади державна програма буде окремо по судостроєнню, тому що одне робоче місце в судостроєнні, вона дає 10-12 робочих місць в смежних отраслях. Это очень важно, потому что рабочие места сегодня в стране – это, думаю, лозунг номер один. И поэтому здесь я еще раз убедился, что можно выживать, но для того, чтобы развиваться, должна быть четкая, понятная государственная программа. Она у меня есть, у меня есть команда, которая может ее реализовать. И вот это, пожалуй, главный посыл, который сегодня я вынес здесь. Відновлення суднобудівних та судноремонтних підприємств – це також значні надходження у бюджет та серйозний поштовх для розвитку інфраструктури, вважає нардеп Микола Скорик. Щоб в Україну повернулися суда, які так чи інакше ходять під флагами інших держав, фактично працює в Україні, щоб вони обрели український флаг. І при нормальному підході це може бути кілька тисяч судів за ближайші кілька років. Це цілий комплекс мероприятий, який дасть огромне кількість робочих міст в Україні і який дасть дійсно поступлення в бюджети всіх рівнів і серйозний толчок для інфраструктурного розвитку нашої країни. Вже в Одесі Юрій Бойко завітав на Дерибасівську. Тут люди скаржилися на низькі пенсії та непосильні комунальні тарифи. Народний депутат запевнив, він знає, як наповнити коштами пенсійний фонд. А одеситам порадив бути оптимістами. Одесити позитивні, юмористично настроєні, оптимісти, которые заслуживают на нормальную, здоровую, заботящуюся о них власть. Я убежден, что все будет хорошо, что одесситы получат нормального президента, который будет заботиться в том числе об одесситах, а не просто рассказывать о том, что мова, это віра і що щось. Що стосується встановлення миру на Донбасі, Юрій Бойко вкотре наголосив, єдиний шлях – це переговори та пошук компромісу. Ми чесно говоримо, що ради того, щоб достигнути міра, ми изучили мировий опыт. Нет другого альтернативы, как садиться за стол переговоров, прямых переговоров. И людям надо честно сказать, что без компромисса, без того, чтобы услышать все стороны конфликта, решения политического, дипломатического нет. А военным путем эту проблему решить невозможно. Все, кто говорит «вперед в атаку», они сами туда не идут. Они бросают в атаку людей, которые не сидят в парламенте, не сидят в коридорах, не сидят во власти. А після досягнення миру, вважає Юрій Бойко, треба братися за економіку і починати нарешті розвивати промисловість. Адже жити лише за рахунок сільського господарства і експорту пшениці країна не може, переконаний політик. Костянтин Редін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Уже 8-му добу перебувають у парламентському комітеті з питань соцполітики шахтарі-пенсіонери. Вони вимагають від уряду підвищити страхові виплати. Чого вдалося добитися? Дивіться в матеріалі. Безстрокова акція протесту та голодування шахтарів-інвалідів у Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики триває. У нас сьогодні нет денег. Я сьогодні сюди приїхав зі своєю сім'єю. Це люди, інваліди, які здоров'я віддали. Тиск на 18.00 21 числа. 197 на 116 – раз. 200 на 118 – все почалось тиждень тому. Біля Кабміну гірники-пенсіонери зі всієї країни зібрали з однією вимогою, аби уряд підвищив регресні виплати щонайменше на 25%. Сергій Каплін одним із перших підтримав людей. Саме він запропонував дочекатись відповіді урядовців у своєму кабінеті. 8-му добу знаходяться у кабінеті керівника соціального комітету і проводять тут голодовку. Тут протестують
проти дискримінації, протестують проти низького грошового забезпечення і просять, будь ласка, перейдіть дорогу, прийдіть до людей, сядьте. Депутати приходять, лідери громадських організацій приходять. Чому влада не хоче сісти з цими людьми говорити? До підтримки гірників долучились і інші народні депутати. Вони підписали меморандум щодо співпраці у сфері соціального захисту шахтарів, які отримали інвалідність на виробництві. Кабінет міністрів сьогодні вирішив зекономити. Тобто, при збільшенні заробітної, середньої заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок, майже на 25%, він підвищив вам регресні виплати не на 25%, а 20% вирішив собі покласти в кишеню, а підвищив тільки на 5%. Тому абсолютно правильні ваші вимоги. Я хотів би, щоб народні депутати України відновили соціальну справедливість по відношенню до вас. Підвищення соціального забезпечення потребують близько 750 тисяч людей по всій країні. Лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко також висловив свою підтримку. Як тільки зміниться власть, ми встановимо державну політику по відношенню до шахтам, будемо платити їм нормальну зарплату, вкладати інвестиції в наші шахти, в наші робочі місця, а не покупать где-то за границей этот уголь и везти его из Польши, или из Америки, или из России. Поэтому это будет наша национальная политика, наша энергетическая безопасность. Мы наведем там порядок, я знаю, как это делать, и очень быстро это сделаю. Правильно они делают, что бунтуют. Народні депутати, які підписали меморандум, закликали й інших долучитись до акції протесту, поки уряд не почне перемовини. Ірина Розова, Іван Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер». Двоє українських військових поранені сьогодні на Донбасі. Бойовики тричі обстрілювали наші позиції. З важкої артилерії вдарили по Кримському, з великокаліберних кулеметів по Новотошківському. Гаряче в районі селища Луганське. На позиціях там побував Ігор Левинок. Оце що? Це, мабуть, 82-й міномет. Ви десь же близько. Ти ж близько приходив вже біля нас. Передова неподалік селища Луганського. Земля довкола здригається від потужних вибухів. Окупанти сьогодні ніби оскаженіли. Обстріл українських позицій не припиняється вже кілька годин. Світлодарська дуга. І ось така ситуація тут від самого ранку. Обстріл не припиняється. Десь зовсім близько один за одним лунають розриви. Армійці кажуть, ворог днями отримав велику партію боєприпасів і має вказівку їх не економити. Є достовірна інформація про те, що з території Російської Федерації на територію тимчасово непідконтрольної України завезено більше 20 вагонів з боєприпасами різного типу та різних калібрів. Ворог гатить із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Нерідко бойовики пускають у хід ще й панцерники. На даний час, десь 120-й калібр більше всього. Може, з мінометів, може, і савушки. Хотять немножко накалити обстановку перед виборами. Це зараз очевидно. Напередодні ввечері в цій місцевості було тяжко поранено одного нашого бійця. Нині за життя хлопця борються медики. Ворожі снайпери не дрімають, тож на відкритих ділянках тільки перебіжками. Було таке по нам одиночними. Точно не скажемо, що то снайпер. Можливо, снайпер вбив по бійницях. Але й наші військові перед супротивником у боргу не лишилися. Підбили вантажівку з боєприпасами. Ворожа сторона намагалася завести боєприпаси, але наші хлопці відпрацювали удало, як кажуть. Пряме попадання по їхній техніці. З їхньої сторони, мабуть, є втрати. Хлопці зауважують, що ближче до президентських виборів, то гарячіше стає на передовій. Утім, запевняють, дестабілізувати фронт бойовикам не вдасться. Не ті часи. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». У Харкові та Дніпрі стартувала естафета миру та єднання. Автомобілісти цих міст подолали сотні кілометрів. Де зустрілися та як усе відбувалося? Про це у наступному матеріалі. Зранку до причалу Дніпра з'їжджаються десятки автомобілістів. Це учасники естафети миру та єднання. Її ініціатором став Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя». У кожного, хто вирушить у дорогу, є прапор України. У звичайному житті вони підприємці, вчителі, студенти, є навіть професори. Кажуть, їдуть, аби донести до людей – Україні потрібен мир. Во время нашего автопробега мы хотим донести людям посыл Юрия Анатольевича Бойко. Процветание возможно только в единстве и в мире.
И только в таком единстве, если оно простирается от Териконов Донбасса до Полонин Закарпаття, от Полесья и до Южных степей. Так само зранку зібралися учасники пробігу і в Харкові. Десятки автомобілів рушили у бік Дніпра. На машинах державні прапори та символіка. Ми всі за мир, тому що Харківська область – прігранична область, і Харківська область – одна із областей, яка вистояла і не допустила ніяких бойових дій на своїй території. І ніякий російський мир к нам не попав, не пройшов. І у нас йде нормальна життя. І от ми хочемо этим автопробегом еще раз всю Украину призвать и наших товарищей, и наших однопартійців, тому, щоб вони зробили такі ж жести доброї волі. Учасники пробігу, які рушили на зустріч одне одному, зустрілися у Краснограді на Харківщині. Тут на автомобілістів чекали місцеві жителі. Кажуть, акція важлива і дуже потрібна. Головне, що за мир, щоб встановили нам мир. Встановили. Жалко Луганськ, Донецьк. Крим. Передаю естафету миру та єднання від Юрія Бойка і жителів Дніпропетровщини. Харків та Дніпро стали першими містами учасниками естафети миру та єднання. Мы приехали сегодня из Днепропетровска. Нас встретили на прекрасной харьковской земле. Эту эстафету мира мы сегодня понесем по всем областям Украины. Я уверена, что и Донецкая область, и Луганская область, Харьковская, Одесская область, Николаевская, Херсонская, Крым – все поддержат эту эстафету, потому что это эстафета мира и объединения страны. У Краснограді естафету перейняли автомобілісти Києва, Луцька, Львова, Сум та Криму. Вони мають подолати десятки кілометрів, аби об'єднатися заради головного – миру. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». На Осокорках сьогодні почали демонтаж мосту, який захищав столичний колектор біля будмайданчика Патріотики на Озерах. Роботи проводять начебто за рішенням КМДА. Чи законне це знесення, розбирався Даніїл Снісер. Важка техніка з'явилася на розі вулиць Григоренка та Колекторної о 4-й ранку. Машини без номерних знаків держреєстрації почали руйнувати тимчасовий міст, зведений для захисту міського колектора і обслуговування будівельного майданчика житлового кварталу Патріотика на Озерах. Значить, цей мост, через який техніка і могла заїжджати на цю стройку. Причому без документів. Нету никаких документов, которые подтверждают, что мост незаконный. Нету никакой экспертизы, что мост может не выдержать там тяжелую технику. Я уверен, что застройщик докажет это все в суде, и киевские власти будут платить с бюджета Киева, возмещать убытки нам, инвесторам и застройщику. Журналісти кілька годин намагалися з'ясувати підстави для проведення демонтажу, але марно. Натомість папери, які підтверджують законність зведення мосту, надали інвестори. Документи погоджені із балансоутримувачем та профільними відомствами. Близько 11 ранку на місце подій прибув начальник управління цивільного захисту КМДА. Він заявив, міст, зведений для захисту міського колектора, може його пошкодити. Із документів у чиновника лише копія засідання комісії КМДА з техногенних та екологічних питань. За інформацією, яку ми отримали від водоканалу та від Державної архітектурної будівельної інспекції, над міським колектором збудований міст. Цей міст несе потенційну загрозу головному міському колектору. В зв'язку з тим, що по цьому мосту проходять дуже важкі 40-тонні фури, які гружені будівельним матеріалом, є загроза того, що цей міст може привести до руйнування каналізаційного колектора. У нас немає експертизи по мосту. Ми кажемо про каналізаційний колектор, який знаходиться під цим, три нитки каналізаційного колектора знаходяться під цим мостом. На запитання, чи законне знесення мосту без відповідних експертних висновків, представник КМДА відповісти не зміг. Є сумніви щодо наявності проєкту щодо здійснення демонтажних робіт. За коментарем ми звернулися до балансоутримувача ділянки Київводоканалу. Якщо чрезвичайники сказали, що там яка є загроза і так далі, то давайте їм вірити. Я, наприклад, не в курсі цієї справи. Тобто, ну, що я можу сказати? Треба піднімати документи, треба дивитися, давали, не давали. Треба дати директорам департаментів, щоб вони відпрацювали. Відправляйте запити. Крім водоканалу, ми надіслали запит і у Державну архітектурно-будівельну інспекцію, нібито за вказівкою якої її почали руйнувати міст, а також до КМДА.
У діях міських чиновників компанія «Аркада будівництва» вбачає ознаки злочину, адже чинити будь-які дії щодо об'єктів будівництва і тимчасових споруд київська адміністрація не мала права за рішенням господарського суду. На відміну від варварських методів роботи столичної влади, свою правоту забудовник налаштований відстоювати у законний спосіб. Сам наказ київського міського голови і взагалі тієї ситуації, яка відбувається, базується лише на припущеннях, які нібито висловлені від керівництва Київводоканалу, хоча насправді саме ця організація видавала технічні умови на будову цієї тимчасової споруди над колектором, якою там передбачалося, що ця споруда слугуватиме якраз захистом для цього колектору. З нашого боку про ці дії буде повідомлено і зроблено вже звернення до правоохоронних і силових структур. Взагалі потрібно припиняти таке беззаконня, яке сьогодні творить в Києві таке законня і свавілля на рівні керівництва Києва. Міст на Сокирках єдиний, зведений у столиці приватним коштом. А от нинішня столична влада похизуватися новими подібними об'єктами у Києві не може, окрім, вочевидь, Шулявського мосту, який втомився. Тим часом у забудовника стверджують, що демонтаж мосту на Сокирках може призвести до пошкодження столичного колектора. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Ізраїль на межі бойових дій. Країна стягує війська до кордону з сектором Гази, що стало причиною чергового загострення. Про це після реклами. Дочекайтеся.
Метро по 5, а тролейбуси і трамваї по 4 гривні. Апеляційний суд відхилив скаргу Харківської мерії і залишив чинним рішення окружного адмінсуду про призупинення підвищення тарифів на проїзд у міському електротранспорті. Чи виконає міська влада чергове рішення суду, дізнавалася Світлана Шекера. Вартість проїзду у підземці та наземному електротранспорті зросла в лютому. Метро здорожчало найбільше – з 5 до 8 гривень. Обурені активісти пішли до суду, і той дію нових тарифів призупинив. Мерія це рішення проігнорувала, кондуктори і контролери вимагають платити більше. Один з аргументів – рішення суду ось-ось оскаржать. Сьогодні активісти, представники виконкому і комунальних перевізників зустрілися в апеляційному суді. Представник мерії намагається переконати, активісти-позивачі – це ще не всі харків'яни, а громадська організація, від імені якої подано заяву, не пасажир. Громадська організація «Харківський антикорупційний центр», він не є представником територіальної громади у цій справі. Пасажир – це є громадянин, який користується послугами транспорту. Юридична особа не є у контексті цього закону пасажиром. Його права не порушуються. Представниця метрополітену переконує, призупиняти дію нових тарифів не варто, бо якщо їх визнають незаконно підвищеними, тоді суму переплати легко підрахують і повернуть харків'янам. При пред'явленні своєї БЕК, безконтактної електронної карти, на пунктах метрополітену, автоматизована система оплати проїзду, яка існує в метрополітені, дає можливість встановити станцію, на якій проїхав пасажир, дату і час проїзду, суму, яка списана з електронної картки. На теперішній час немає дієвого механізму відшкодування збитків, завданих невизначеному колу осіб. Довести, що ця особа користувалася послугами відповідного метрополітену, неможливо. Порадившись, судді вирішили рішення про зупинення дії нових тарифів залишити в силі. Апеляційну скаргу виконавчого комітету Харківської міської ради та апеляційну скаргу комунального підприємства Харківського метрополітену залишити без задоволення. Таке ж рішення ухвалили щодо тарифів на проїзд у трамваях та тролейбусах. Де юре у нас проїзд в метро з вечора 19 февраля 5 гривень. По нашим підсчетам 3 мільйона гривень – це та от абсолютно незаконна прибиль, яку ежедневно отримують городські комунальні підприємства, не виконує рішення суду. Тепер, безусловно, ми будемо відкривати виконавче производство, йти в городской совет для того, чтобы исполнить решение суда, еще в смысле определение суда первой инстанции, и для того, чтобы проезд в метро стал по 5 гривен. Готуються активісти й до нових акцій протесту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харків. В Ізраїлі внаслідок ракетного обстрілу постраждали 7 людей. Ущент зруйнований житловий будинок. Армія почала екстрену мобілізацію резервістів і перекидає свої війська на кордони з сектором Гази. Про загострення ситуації та ймовірний розвиток подій – Антон Готліб. Одна вдало запущена ракета повністю змінила всю зовнішньополітичну повістку Ізраїлю. Беньямін Нетаньягу скоротив до мінімуму свій історичний візит у США і після короткої зустрічі з Дональдом Трампом повернеться додому. Ситуація критична. Будь-якої миті може початися повномасштабний конфлікт. Я зустрівся для консультації з начальником Генштабу, головою Служби безпеки та головою Ради національної безпеки. Це був нищівний напад на Ізраїль, і наша відповідь буде потужною і рішучою. У світі подій, пов'язаних з безпекою, я вирішив припинити свій візит до Сполучених Штатів. Після зустрічі з президентом Трампом відразу ж повернувся до Ізраїлю, щоб керувати нашими діями. Обстріл стався о 5-й ранку. Ракета, випущена із сектора Гази, влучила у житловий будинок у селищі Мішмерет. Це південне передмістя великого Тель-Авіва. Найімовірніше, терористи використовували якийсь новий вид снарядів підвищеної дальності. Від місця пуску до місця падіння близько 100 кілометрів. Постраждала ціла родина. 7 людей, зокрема немовля. Усі поранені в лікарні. Будинок знищено, пошкоджено десятки споруд довкола. Я живу за 4 будинки. Приблизно о 5-й ми почули сирену. Ніч ще була така неспокійна. Гроза, блискавка, злива. Ми не відразу зрозуміли, що це. Як раптом прогримів дуже потужний вибух. Ми відразу кинулися в сховище. А коли вийшли, дізналися, що ось таке трапилося з нашими сусідами. Армія спішно розгортає батареї системи «Залізний купол» для захисту великих міст та промислових центрів.
Також розпочато призов резервістів, а до кордону з газою стягнуто піхотну та танкову бригади. У Південному військовому окрузі скасовано усі відпустки. Країна готується до війни. У секторі Гази триває евакуація штабів «Хамас». Відповідальність за обстріл взяло на себе угруповання «Ісламський джихад». Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Друга хвиля. До кордонів США рушив новий караван мігрантів з країн Центральної Америки. Близько 1500 біженців прямують у бік штатів, аби просити притулку. Як їх зустріне Трамп? Дмитро Анопченко про все докладно. Вони знову спробують пробратися в Америку. Від кордону Мексики з Гватемалою в напрямку США висунувся черговий караван. Близько 1500 людей з Гондурасу, Нікарагуа, Сальвадора, самої Гватемали і вперше навіть кубинці. Два місяці люди провели в прикордонному містечку Тапачула, тимчасових таборах для біженців, а тепер вирушили через всю Мексику в бік штатів. Мета проста – за всяку ціну перетнути кордон і попросити притулку. Тоді їх назад вже не депортувати. Ми тут, тому що в нас немає грошей, нам нічого їсти. Ми приїхали з різних країн, багато чого натерпілися, здолали безліч небезпек. Але закінчення цієї подорожі буде не скоро, якщо взагалі буде. Американська влада і так взяла кордон під повний контроль, миша не проскочить. А тепер, дізнавшись із новин про черговий караван, адміністрація планує спорядити в зону можливого прориву додаткові підрозділи. Новини про караван Трампові на руку, адже саме на цьому тижні демократи в Конгресі планували подолати вето президента на їхнє рішення скасувати надзвичайний стан на кордоні. Але в світлі останніх подій громадська думка змінюється. Все більше тих, хто підтримує посилення заходів безпеки, а отже підтримує президента. Цей указ, що його намагаються заблокувати конгресмени, дав Трампові змогу використати понад 3,5 мільярди доларів із коштів Пентагону, спрямувавши їх на будівництво своєї стіни. І якщо в Конгресі бракуватиме голосів, щоб подолати президентське вето, а дуже ймовірно, що так і буде, то грандіозний проєкт, який здавався неймовірним передвиборчим гаслом, може стати реальністю. А отже, і караваном мігрантів, і другій хвилі, і всім наступним так і не вдасться досягти своєї мети. Останній шанс прорватися в країну саме зараз, доки стіна ще не побудована. І вони самі, і американські силовики, це чудово розуміють, тому, схоже, назріває доволі жорстке протистояння між ними. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Без магії не обійтися. Зупинити Брекзит збирається видатний ілюзіоніст Урі Геллер. На кого він спрямує свої телепатичні хвилі і чому під британським прем'єром хитається крісло, знає Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Він згинає металеві виделки силою думки і зупиняє годинники своїм поглядом. Урі Геллер – один із найвідоміших ілюзіоністів світу. Його нинішній проект – скасування Брекзиту. У Геллера британське громадянство, і він збирається застосувати свої телепатичні можливості для впливу на британського прем'єра. Я дуже занепокоєний, що Тереза Мей виведе країну з ЄС, тож мушу спробувати застосувати свої паранормальні здібності, щоб попередити цю катастрофу. Адже це стане трагедією, особливо для молоді. Я відчуваю, що буде економічний хаос. Називайте це екстрасенсорним відчуттям, телепатією чи силою думки. З Терезою Мей ілюзіоніст знайомий особисто вже понад два десятиліття. Ба більше, передбачив перемогу Мей за 3 роки до того, як вона стала прем'єром. Також передрік, що американським президентом стане Дональд Трамп. Закликаю всіх, подивіться пильно мені у вічі. Зробіть те, чого хоче народ. Зробіть цей потужний крок. Проведіть другий референдум. Перший був посміховиськом. Люди не знали, за що голосують. Тож потрібен другий. Будь ласка, я посилаю вам цю силу, енергію. Сподіваюсь, ви її отримуєте. Двічі на день Геллер концентрує свою силу думки на Терезі Мей. Так само, як і десятки британських депутатів. Втім, вони хочуть не нового референдуму, а нового прем'єра. Мовляв, лише обіцянка місіс Мей піти у відставку змусить парламентарію підтримати її угоду з Брекзиту. Час вичерпано, Терезо. З такими заголовками вийшли нинішні газети. Їй вже шукають заміну. Я не маю жодного бажання взятися за роботу прем'єра. Вважаю, що вона робить фантастичну роботу. Я скажу вам одну річ. Тісна співпраця з прем'єром повністю лікує від будь-якої амбіції хотіти її посаду. Сама Тереза Мей не збирається покидати свій офіс на Даунінг-стріт 10. Принаймні, доки не доведе Брекзит до кінця.
Тим часом парламент робить усе можливе, щоб забрати у прем'єра контроль над Брекзитом, що стане ще одним цвяхом у політичній кар'єрі Терези Мей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Брюссельські політики втратили зв'язок із реальністю. Так відгукнувся про євроінституцію угорський прем'єр Віктор Орбан. Його політичну силу через подібну риторику нещодавно тимчасово виключили з Європейської народної партії. Та на Орбана це мало вплинуло. Олена Абрамович розкаже детальніше. Ще нещодавно Віктор Орбан вибачався перед членами Європейської народної партії і навіть утримався від медіа. А так, адже минулої середи членство його партії Фідес у найбільшій політичній силі Євросоюзу Європейські народні партії призупинили. Втім, терпіння угорському прем'єру вистачило ненадовго. У недільному інтерв'ю державному радіо він знову атакував Брюссель. Брюссельські політики живуть в бульбашці. Вони створили брюссельську бюрократичну еліту, яка втратила зв'язок з реальністю. Таку риторику Орбана називають не найкритичнішою, проте її може взяти до уваги експертна комісія. Трійка під керівництвом колишнього президента Євроради Германа Ван Ромпея має вирішити, чи відновлювати права партії Орбана. Для цього проаналізують, чи став він діяти відповідно до правил та цінностей ЄС. Від Орбана чекають завершення кампанії проти президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, якого на постерах звинувачують у пропаганді міграції, а ще перестати переслідувати Центральноєвропейський університет. Орбан причини відсторонення бачить інакше. Вони в Брюсселі трохи розізлились на нас, тому що з початку виборчої кампанії в Європейський парламент ми запустили інформаційну кампанію в Угорщині, яка відверто розкриває, чим займається Брюссель. Ми виставили їх на показ, і природно, що вони розізлились. Коли зайшла мова про відсторонення, у Брюсселі погрожували заборонити депутатам від Фідес брати участь у голосуваннях та партійних зборах. Проте наразі обмежились лише забороною обіймати ключові позиції чи впливати на партійні рішення. Віктор Орбан тим часом розглядає інші коаліції і закликає громадян підтримати його партію на європейських виборах, аби продемонструвати Брюсселю, що влада в країні робить те, чого хоче народ. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кого світ визнав учителем року? Як перетворити пластикові відходи на шедевр? Та що наступної осені пропонують носити китайські дизайнери? Про це та інше в нашому огляді. Аеропорт Франкфурта скасував рейси через збій програмного забезпечення. Незручності зачепили близько 4,5 тисячі пасажирів. Проблеми виникли в оператора, що керує повітряним рухом по всій Німеччині. У компанії заявили, що шукають альтернативу ненадійній програмі. А збій, мовляв, не становить загрози безпеці авіаруху і виник лише на одному литовищі. Міжнародна освітянська спільнота визначила вчителя року. Світове визнання і мільйон доларів дісталися педагогові сільської школи у Кенії. Пітер Табічу, викладач природничих наук і член релігійного ордену францисканців, щомісяця віддає до 80% своєї зарплатні на підручники найбіднішим учням. За словами лауреата, його школі бракує грошей і вчителів. У класах до 80 осіб. Багато дітей щоранку долають 10 кілометрів пішки. Та попри всі складнощі, його учні отримують нагороди на міжнародних наукових конкурсах. У Болівії урочистим парадом відзначили День моря. Це при тому, що країна від 1904 року не має виходу до Тихого океану. Усе узбережжя за тодішнім мирним договором відійшло до Чилі. Попри це, болівійці не втрачають надії домовитися про транспортний коридор та власний порт із сусідами. Ці сподівання підігріває чинний президент Ево Моралес. Щоправда, Міжнародний суд ООН постановив, що чилійська влада не зобов'язана йти на поступки. У велику політику з пелюшок. Зірками зустрічі китайського президента князя Монако стали 4-річні діти монарха. Близнюки Альбер II та Шарлен просто зачарували Сі Цзіньпіня та його дружину. Малюки вельми гречно поспілкувалися з високими гостями. За це ті віддячили їм подарунками – велосипедами та іграшковими пандами. Чеська художниця Вероніка Рихтерова створює дивовижні реалістичні фігури з пластикових пляшок. Свій стиль вона так і називає – пет-арт. Для роботи у майстрині є ціла комора, повна вживаної тари та іншого пластикового непотребу. Нині вона працює над оформленням вітрини для найстарішого паризького універмагу. Це будуть джунглі з пальм та тропічних квітів. А перед тим підкорила японців експозицію з пластикових суші.
У Пекіні стартував місцевий фешн-тиждень. У показі сезону осінь-зима 19-20 року взяли участь молоді дизайнери з Піднебесної. Вони вивели на подіум моделі в сміливих образах сучасних жителів мегаполісів. На думку авторів, з одного боку, такі люди мають усе для комфорту з найновішими гаджетами, але через критичне погіршення стану довкілля змушені дихати через захисні маски. Французький спайдермен Ален Робер підкорив 185-метровий хмарочос у паризькому кварталі Дефанс. Своє сходження він присвятив збору грошей на ремонт собору Паризької Богоматері. На порятунок від руйнування знаменитих горгулій історичної пам'ятки потрібно 100 мільйонів євро. Щоправда, правоохоронці не оцінили шляхетної мети і одразу після спуску спайдермена затримали. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну, в прямому ефірі побачимося уже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.